я став хірургом, по-перше, завдяки моєму батьку, тому що мій батько військовий хірург, і я в дитинстві майже ніколи не бачив, тому що він завжди був на роботі, його завжди визивали. І такий був випадок, що він взяв нас з собою, щоб показати свою роботу. І тоді вперше це було в 8 класі, був в операційний. І з тих пір я не уявляю ніякої іншої професії, ніж чим бути хірургом. Мрія здійснилася, я став хірургом, і зараз мені подобається більше абдомінальна хірургія та колопроктологія. Зараз розвиваюся в цьому напрямку. Завдяки нашому медичному університету ми можемо приймати участь у навчанні за кордоном. Був неодноразово, за рік десь 3-4 рази є можливість виїжджати за кордон та покращити свої навики. Вчитель мій є професор наш Каштелян Михайло Арсенійович, завідувач кафедри загальнодитячої та військової хірургії, та мій батько, який є військовим хірургом. Тому ці дві людини для мене є прикладом. Я їх дуже поважаю і сподіваюся, що їх не підведу, і вони будуть гордитися такими учнями, як я. Сподіваюся на це, я їх не підведу. Першу свою операцію, якщо можна так її назвати операцією, коли я був в інтернатурі, і вчитель мій, коли там потрібно було зробити первинну хірургічну обробку рани, накласти шви, і він спеціально виїхав, щоб нікого не підказувати, щоб я хотів виявити, чи зможу я це сам зробити, але я до цього ніколи не робив. Я це зробив, це вийшло багато часу, але от після цього я йому вдячний завдяки такому випадку, що, скажімо так, що цей один випадок ви можете вирости набагато, стати краще, чим ви є, завдяки таким випадкам. По теперішній час мене підтримують зв'язки з закордонними професорами, і можна з ними зв'язатися, вони в будь-яку хвилину можуть допомогти, проконсультувати, і тоді можна буде зробити так, як краще для пацієнта. Тому що здоров'я пацієнта – це і життя його – це найважливіше, що, скажімо так, є в нашій професії. Родина – це жінка, батьки, і зазвичай це хірургія, бо хірургія як родина. Без неї іначе не можна бути цією професією, якщо ти, скажімо так, не кохаєш свою професію і не добистями, скажімо.